Мій дім – це моя фортеця. Але як часто у цю фортецю проникають непрохані гості? Таргани, павуки, гризуни? Як захиститися від цієї напасті? Представляємо вам відлякувач комах та гризунів «Захисник» від «Розпакуй ТВ». Відлякувач комах та гризунів «Захисник» – це ультразучасний прилад подвійної дії. Він одночасно генерує електромагнітні імпульси та ультразвукові коливання, змушуючи комах та гризунів покинути вашу оселю. «Захисник» буде ефективним всюди. У квартирі, на дачі, в офісі, на великому складі або у виробничому приміщенні. Він безпечний для дітей та домашніх тварин. Забудьте назавжди про мишоловки, пастки і шкідливі хімікати. Відлякувач комах та гризунів «Захисник» від «Розпакуй ТВ». І вже через кілька днів ви та ваші рідні будете під надійним захистом. Телефонуйте